Субсидії готівкою. Вже наступного місяця українці зможуть отримати допомогу грошима і на руки. Про це повідомив президент, який разом із прем'єром відвідав нараду з питань запровадження монетизації субсидій. Петро Порошенко закликав уряд якнайшвидше розпочати цей процес і наголосив, він сприятиме енергоефективності та енергозбереженню при споживанні комунальних послуг. Після того, як отримувач субсидій розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Це історичний крок, дуже важливий крок. Коли ми робимо монетизацію, тому що раніше кошти ходили на папері, і дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. І тому зараз процес монетизації буде дуже чітким з точки зору того, щоб люди отримали ці кошти і використали їх на оплату житлово-комунальних послуг.